Цього ранку російські повстанці анонсували масовану атаку по об'єктах кадрової армії РФ на прикордонні з Україною. Ділянку протяжністю понад 400 кілометрів Курській та Білгородській області РДК оголосили зоною проведення обмеженої операції. І опублікували мапу, на якій позначені прикордонні населені пункти Росії від славнозвісного Тьоткіно до Валуйок. Усіх цивільних закликали звідти терміново евакуюватися гуманітарним коридором, який на ніч до 7 ранку голосили бійці російського спротиву. Жителі населеного пункту Грайворон Білгородської області дослухались до порад повстанців та самостійно почали евакуацію. Через це на одній із заправок утворилася черга. Это все з Грайворона їдуть. Вот мы заехали на заправку, сейчас вот моя, наша вот стоят машина. И вот еще люди стоят. Ну вот, как видим, машин много едет, выезжают. Вот едут друг за другом машины, в принципе, здесь все видно. За даними бійців РДК, евакуаційним коридором на ранок скористалося більше 7 тисяч цивільних автівок жителів Білгородської області та 600 Курської. А вже від 7 ранку в Білгороді та області лунають вибухи. Російські пропагандисти навіть опублікували кадри порожньої виборчої дільниці на виборах Путіна, яка закрилася через обстріли в місті. Тим часом місцеві телеграм-канали масово поширюють кадри так званих хлопків та задимлення у середмісті, а влада звітує про роботу ППО та, як зазвичай, успішне знищення цілей. Це прильот, машини горять.